Наскільки мені відомо, що так, правком орендує клуб, а потім продає білети тут у нас в політеху. Знаєш, вартість, приблизна вартість там білету? Ну, десь 20-30 гривень. Студентське самоврядування, чи може воно самостійно ось без погодження керівництва університету організувати такий захід в нічному клубі і чи може він продавати квитки? Ну, дивіться, органи студентського самоврядування, вони, в принципі, адміністрація не має права впливати на органи студентського самоврядування, координувати їх діяльність таким чином. Органи студентського самоврядування, на те воно і самоврядування, що вони можуть самі приймати рішення і робити свої дії. Але я запевняю точно, що органи студентського самоврядування в нас, в принципі, вони адекватні студенти, і я не думаю, що вони таким чином вчиняли. Насправді, ми, оскільки років у нас, типу свята у нас є, це традиція наша. Ми не єдиного року не займалися організацією Індіго, ну, тобто це навіть не наша робота. Якби, і особисто я цього теж не підтримую, я не любитель клубів, тому ні. Ми не займаємося організацією Індіго, ну і ніяк його не рекламуємо, нічого не. От ми не продаємо їх. Да. От наші органи самоврядування, ми цим ніяк не займаємось, ну, зовсім. Ми займаємось лише типу святу в самому університеті. А що робити вже після неї, це вже вони самі вирішують.